невідомо, хто керуватиме апаратом обладміністрації. В аеропорту вшанували загиблих в авіакатастрофі в Ірані. Правоохоронці розповіли, як шукають дітей за допомогою СМС. Новини в ефірі Суспільного, 17 година, в студії Олександра Новосел. Леонід Шпеньов керуватиме апаратом Харківської обладміністрації. Відповідне розпорядження голови обладміністрації Олексія Кучера про результати конкурсу опубліковане на сайті відомства. Там йдеться, Шпеньова обрали за результатами конкурсної системи. Він набрав 24,4 бали. Скільки набрали інші кандидати і хто ще претендував на цю посаду, начальниця відділу управління персоналом обладміністрації Світлана Шевцова відповісти телефоном не змогла. За її словами, усього в конкурсі взяли участь троє людей. Леонід Шпеньов працював помічником судді у Дзержинському райсуді Харкова, звільнився у 2017 році, у травні 2018 року був кандидатом на посаду детектива головного підрозділу детективів Національного антикорупційного бюро України. В аеропорту Харкова вшанували пам'ять загиблих внаслідок авіакатастрофи в Ірані. До терміналу напередодні ввечері принесли фотографії загиблих пасажирів Боїнгу «Тегеран-Київ», квіти та свічки. Це відео виклали у соцмережі «Іран Юкрейн» в Інстаграм. У дописі йдеться, що акцію організували іранці, які проживають у Харкові. Покласти квіти прийшли близько 20 людей. Боїнг міжнародних авіаліній України впав тиждень тому за 60 кілометрів від столиці Ірану. Це був рейс з Тегерану до Києва. На борту літака перебували 167 пасажирів, серед них 11 українців. Всі загинули. На місце катастрофи вилетіли українські слідчі. 11 січня влада Ірану офіційно визнала, що літак помилково збили їхні військові. Більше 80 підприємців з ринку Барабашово уклали договори з комунальним підприємством «Сучасне місце». Приміщення вони орендуватимуть у комунальників. Таку цифру сьогодні назвав директор підприємства Олександр Богомолов. За його словами, цього року нові угоди ще не укладали. Нагадаю, частину ринку мають знести через будівництво нової дороги. Міські комунальники зводитимуть новий торговий майданчик. Де він буде та на яких умовах оренда – у сюжеті Софії Цвіткової. Ось тут, там, де написано автозапчастини, де зараз розміщений майданчик БУ автомобілей «Солі Плюс». Віктор Нащеретний показує, де зводитимуть новий торговий майданчик. На ринку підприємець працює понад 10 років. Тут вже стоїть питання в тому, що людям, яким потрібен товар, вони хоч туди, хоч сюди поїдуть. Питання тут у людському ставленні і у людських умовах праці. І в чоловічих умовах труда. Віктор каже, нову угоду уклав з міськими комунальниками. Приміщення орендуватиме у них. Нам запропонували перейти на землі, які вже переведені до територіального фонду міськради. І там оформлювати договори напряму з міським КП «Сучасне місто» для того, аби зробити свою діяльність законною на цій території, а також вести діяльність більш відкрито. Нещеретний каже, раніше сплачував до 700 гривень за квадратний метр. У новій угоді ціна – 105 гривень. Чому така вартість оренди та чи не призведе це до збитків підприємства «Сучасне місто», його директор відповідає так. Харківською міською радою в 2017 році було прийнято положення про користування окремими елементами благоустрою для розміщення тимчасових споруд, торгівельного та іншого призначення. Це регуляторний нормативно-правовий акт. І відповідно до цього рішення комунальне підприємство «Сучасне місце» визначено виконавцем цих послуг. Взагалі вартість визначається також цим положенням. Є відповідний додаток, є відповідна формула. І вартість визначається згідно цієї методики. Про будівництво дороги міська рада заявила наприкінці серпня. Магістраль з'єднає Салтівку і центр. Знесуть через це будівництво і майданчик Едуарда. Чоловік прізвища не називає, каже, угоди з комунальниками не укладатиме. Мене влаштовує співробітництво з концерном АВЕК та його дочірніми структурами. Я задавав конкретні запитання, на які я отримував лише загальні відповіді. Заступник директора комунального підприємства сказав, що ми можемо отримати лише звичайні договори оренди. От де ми з вами зараз знаходимося, ось ці кіоски,
оці кіоски вже підпадають під знос. Оці кіоски і далі в тому напрямку знаходяться інші об'єкти, у тому числі і один з моїх об'єктів. Коли зведуть новий майданчик, скільки там буде торгових місць та у скільки ці роботи обійдуться міському бюджету, Богомолов не відповів. Сказав, за будівництво відповідає інше підприємство – міський торговий ринок. Там протягом дня слухавки не беруть. Софія Цвіткова та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. Стежте за новин. Перепрошую. 34 заяви про зникнення дітей надійшли від початку року поліцейським Харківщини. Знайшли 32 дитини, ще двох продовжують шукати. Серед засобів розшуку – СМС-розсилка. Як вона працює, знає Альона Рязанцева. На телефон абонентам «Київстару» може прийти повідомлення про зниклу дитину. У ньому інформація про вік, зовнішність та інші прикмети. Так, за допомогою СМС шукають зниклих неповнолітніх по всій Україні. На території Харківщини програма почала працювати майже півтора роки тому. Повідомлення має бути виключно від оператора «Київстар». У ньому посилання на сторінку поліції у Фейсбук з описом та світлиною зниклої дитини, говорить старший інспектор відділу ювенальної превенції Юрій Михайлович. Дежурний отримує цю інформацію, передає її на Київ. Черговий отримує інформацію, передає її на Київ. І керівництво «Київстару» запускає у радіусі до 3 кілометрів за місцем зникнення. Усім громадянам, у кого при собі є мобільний телефон, і підтримується оператор «Київстар». Якщо вони впізнали схожого за прикметами хлопця чи дівчину, які зникли, повідомляють на 102. Сообщають на 102. Михайлович каже, за допомогою СМС кілька місяців тому знайшли хлопця, який пішов з дому у Лозовій. Громадяни отримали інформацію про те, що хлопець може бути у районі вокзалу. І одна жінка, яка працює у кіоску, отримавши цю розсилку, побачила схожого молодого чоловіка, який стояв на платформі. Торік правоохоронці розшукали понад 1000 дітей. З них за допомогою СМС – 6, каже Михайлович. Більшість заяв надходить після 10-11 вечора. Це не дає нам можливості своєчасно направити інформацію до «Київстару», тому що вночі служба не працює. Дана служба не працює. Це карта орієнтування, яку створюють перед тим, як інформація потрапить абонентам мережі. Прізвище, ім'я по батькові зниклої неповнолітньої дитини. Тут вбивається місце її народження. Повідомлення про зникнення абонентам надходить за згодою батьків неповнолітнього, каже старший інспектор оперативного реагування Олександр Івасьов. Бувають ситуації, коли батьки не хочуть писати заяву, щоб дані їхньої дитини розголошували мережею. Але це поодинокі випадки фактично. За словами інспектора, правоохоронці щодня отримують близько 3 звернень про зникнення дитини. Більшість неповнолітніх розшукують за добу. Альона Рязанцева, Марина Верещака та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. Стежте за новинами на сайті та сторінках Суспільного у соцмережах. Наступний випуск у ефірі дивіться о 19-й годині.